Тисячі деталей, місяць роботи і в результаті архітектурна мініатюра. Одесит Іван Тютюнников відтворив будівлю старої біржі, де зараз розташовується мерія. Художник не лише змокотував будівлю з усіма скульптурами, а й повністю відтворив Думську площу, пам'ятник Пушкіну та клумби. Замовили макет як подарунок на День міста. Автор роботи розповідає, що на створення копії муніципалітету він витратив місяць. Іван Тютюнников планував зобразити також і внутрішню частину мерії. Однак виявилося, що всі вікна зашорені, тому побачити, що там відбувається, він не зміг. У результаті вийшла будівля розміром 50 на 70 сантиметрів. Весь макет має габарити метр на метр 30. У споруду та ліхтарі вмонтоване нічне підсвічування.